Якщо ви дивитесь на крису, а на ній таблічка, що голова долару Болховець, то не вірте, тут криса. Оце такі культури від лісовора до Мікана. Ви бачите, яка тут культура? Лісовор до Мікана, Одеська область. Ні стовбика, ні надписи, нічого. Тут смердить, тут корови он ходять, і вівці, тут все спасено. Пасуться. Ну, щоб ви бачили, що тут все-таки щось садили. Он, де-не-де, от є. Але дивіться, кругом копита. Кругом все спасено. Вон я чую чабану там десь пасеться зараз. Прямо зараз чути. Не хочу за ним іти. Тільки що стадо пройшло. Вон бачите ці ямки? Це ці вівці. Оце таке чмо домікан і такі лісники. Мушу сказати, що ці бляді не те, що мільярда, вони тисячі не посадять. Отут величезна, ну як величезна, я бачу, тут має бути посадка там 2-3 гектари, там ще минулого року 2-3 гектари. Вон. Обгризана, бачите, верхушка обгризана. Але тут нічого не буде. Це викинуті гроші. Тут ніхто не доглядає. Дивіться, тут ніхто не доглядав. Тільки от сліди. Бачите, чіткі сліди. Це кози і корови ходять. Кози і корови ходять і пасуться тут. Оце таке лісове господарство домікана. Цього Болховця. Це не господарі, а не потріб, свині. Це Одеська область, Ізмаїльський держлісгосп, Саратське лісництво. Отака свинота тут керує. Ріжі культури цього року. Ну, подивіться, панове, де тут культури? Тут я взагалі нічого не бачу. Ета свиня домікан вкрала гроші, проімітувала цю посадку, її немає. Тут ніхто не доглядає. Це дебіло може тільки красти. Вони зараз вирубують зелений гарний ліс. От. Крадуть гроші, вирубують, а посадити, дивіться, оце їхня посадка. Отам далі це теж їхня посадка. Скільки дивлюся, метрів 20, нема ні одної. Ще скажу, тут не було ніякого відводу під цю посадку. Тобто її ніхто не знімав, ніхто не відводив натурі. Тобто шахер-махер. Очевидно, що тут барани керували процесом, повні барани, дебіли, які не знають елементарних правил посадки. От. Не була не відведена ні ділянка, просадка була проведена непрофесійно, злочинно. Ніякого догляду. Це просто навіть не Фількіна грамота. Це от такий український сучасний лісовод заслужений. Повний гавнюк. От дивіться, робота повного заслуженого гавнюка домікана. Подивіться. Оце лісовод. Ні одного дерева. А от на 5-й метр знайшли дерево. І все, дивіться, от яке сміття. Отаке ж і домікане. Головний лісник Одещини, таке ж, як лісник, отаке ж сміття. Отаке сміття. Нічого не вартий. Брехун, злодій. І, ну, грязна людина, грязна, дивіться, брудна. Вона, от, дивіться, оце їх робота. Украсти, пропить, просрати і все. Це Одеська лісоворокомпанія. Спасене, все спасене. Тільки гівно залишилось. Бачите, понадкушувані, пообгризувані дерева. Їх вже обгризли. Тільки свіже гавно залишилось. Бачите? Бачите, як тут витоптано? І це ж садили тут, дивіться. Тут вже так затоптали, що й не видно, що садили. Вон. Бачите, це що залишилось від минулорічної посадки. Це в минулому році тут садили. Вон, бачите, гівно. І от минулорічна посадка. І геть з'їли. Ну і цю вже доїдають.